Stop. Можно. На килимі А в синьому трико. Призер чемпіонату Європи до 23 років Микола Кучмій, Україна. Підтримаємо нашого матеря, друзі. І ще один бал відвоює Микола Кучмій. Але цього недостатньо. На килимі це Ремі Ден Кох, Сполучені Штати Америки. Марці Мечвінер Ден Кох, USA. На килимі це запрошується Марк Маркаріан, Україна. Рейлі Леферер, Сполучені Штати Америки. Next match, Марці Freestyle Wrestling, 92 kg. Mark Markarian, Ukraine. Rayli Leferer, USA.
Скорочує розрив Микола Кучмій. 7-5. І ще один бал. Судді одностайно віддають українцю. Іде вперед Микола Кучмій. Помиляється. Рівняє рахунок України. 7-7. Але незначна перевага залишається на боці борця з Білорусі. Чи зможе він продовжити поєдинок? Килимі вагова категорія 68 кілограм, 1/4 фіналу. Романа Вовчак, Україна, Кендра Дашер, Франція. Важко підводиться суперник Миколи Кучмія. А Миколі потрібно додати. Підтримаємо українця, друзі! Вже суперник Миколи. Вперед, Микола! Весь зал підтримує тебе! Килими, де перемог здобула Світлана Саєнка, вихованка Сумської школи боротьби, зараз представляє Молдову. Килимде запрошується Анастасія Шуста, Україна, Леан Фергюсон, Канада. Winner
Георгій Чумашвілі, Білорусія. В напруженому поєдинку переміг Георгій Худашвілі, Білорусь.